Неспокійно і у Гонконгу. Поліція знову застосувала проти мітингарів сльозогінний газ. Протести тут тривають вже третій місяць. Люди вимагають відставки глави автономії, демократичних виборів та покарання правоохоронців через надмірне застосування сили. Цього разу учасники акції спалили китайський прапор на знак протесту проти намагань Пекіну придушити свободи у Гонконгу. Влада пропонує обрати з-поміж нас 150 людей, з якими вестиме діалог. Але як вони будуть їх вибирати? Я не впевнена, що це будуть за люди, та чи дійсно вони представлятимуть наші інтереси. Я не знаю, як це допоможе покращити ситуацію, навіть якщо ті обрані представники ознайомлять з нашими вимогами. Адже влада може це послухати, але врешті нічого не зробить. Тож виходити щоразу на акції протесту – це найправильніший та найдієвіший засіб.